22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. День был очень хороший, как вот сегодня. Солнышко, тепло. На клубе стоял колокол. И по этому колоколу объявляли Великое Отечество войны. Страшна війна, яку за офіційною радянською версією ніхто не чекав, забрала життя майже півмільйона жителів Хмельниччини. Більше як 100 тисяч краян під примусом вирушили працювати до фашистської Німеччини. Велике можна побачити на відстані. І вже зараз очевидці тих подій кажуть, напад Гітлера був прогнозованим. Всі історії показують, що Гітлер – це монстр, який ворожив Германію і всю Європу. А он готовился, только день не был назначен, не знаем их точно. Відтоді минуло 74 роки. Проте для багатьох та війна досі не стала предметом серйозного раціонального осмислення, перетворившись радше на міф. Сьогодні для Бендерівщини великий праздник, вони при владі. Фашисты пришли к власти. А кто такие бандеровцы? Праздно. А фашисты, это вы, девочка. Это вы. Поза політикою, хіба що школярі. На Хмельниччині влаштували конкурс дитячих творів про війну. Кращих юних майстрів слова відзначили. Таїсія Абалмасова – одна з переможців конкурсу. Дівчинка написала про свого дідуся, котрий опинився у блокадному Ленінграді. Він разом з альпіністами, вони накривали брезентом купола, аби німці не побачили, куди саме потрібно скидати бомби. І так вони там трималися. Він розказував, що це було дуже тяжко. Один момент вони навіть щурів варили і їли. Тому що не було взагалі нічого їсти. Це дуже тяжко, і пережити такі події ще раз не можна нікому побажати. А за 73 роки після 41-го в Україні знов почалася війна. Датою нападу Росії на Україну Верховна Рада визнала 20 лютого 2014 року. За офіційними даними, під час конфлікту на Донбасі вже загинуло понад 6 тисяч українців. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.